В Україні панує мода на згубні звички. Експерти зазначають, вона активно пропагувалася через ЗМІ. І тепер маємо наслідки. Половина молодих людей знаходиться у незадовільній фізичній формі. Вживає нездорову їжу та алкоголь і палить. Міністерство сім'ї, молоді та спорту, організація «Молодіжний форум» та група компаній «Спортлайф» планують популяризувати інший образ – здорової людини. Нещодавно вони провели конкурс на кращий значок «Я за здоровий спосіб життя». Серед близько сотні варіантів вибрали один логотип. І він є таким універсальним. Навіть його можна, на мій погляд, використовувати якості галочки, знаєте, як на виборах використовують «Голосуй за», а ми так от галочку «За здоровий спосіб життя» ставимо. Організатори конкурсу покладають великі надії на політиків, відомих бізнесменів та зірок. Якщо вони носитимуть цей значок на одязі, молоді люди, дивлячись на кумірів, робитимуть правильні висновки. Якщо завжди буде присутній цей символ, то все ж таки він хочеш не хочеш, але буде закладатись десь в голові у молодої людини. Звичайно, напевно, потрібно замислитись і там сказати, а може завтра пойду пробіжусь там, чи може там кину палити. Переможниця конкурсу на кращий логотип Ольга Аварінова отримала нагороду від мережі фітнес-клубів «Спортлайф» – абонемент на відвідування спортклубу. Наразі «Спортлайф» є постійним партнером 40 спортивних федерацій України і щорічно проводить більш як 70 спортивних турнірів. Ми живемо в соціумі, в пространстві. І чим більше буде здорових людей вокруг, тим краще буде наша країна. А чим краще буде наша країна, тим більше люди будуть задумуватися своїм здоров'ям і будуть йти займатися спортом в «Спортлайф» і йому подобні клуби. Організатори впевнені, якщо громадськість підтримає ініціативу, значок «Я за здоровий спосіб життя» стане популярним вже за 2 роки.